Проте основна тема Одиссеї – повернення героя, воз'єднання його з дружиною і відновлення високого суспільного статусу. Власне про кохання Одіссея і Пінелопи в поемі не йдеться. Тема кохання виникла в тлумаченні цих вічних образів у подальшій європейській традиції. Тим часом гомера цікавлять інші проблеми, чому численні наречені, які претендують на пенелопу, вважаючи, що її чоловік загинув, поводяться негідно? Чому замість того, щоб принести жінці щедрі дари, вони знищують її майно? Вочевидь, цими людьми опанували ганебні пристрасті насамперед заздрість до Одіссея, нехай його вже нема серед живих. Епічна поема викликала в слухачів співчуття до головного героя. Тож і жорстока розправа Одисея з нареченими дружини і щире її схвалення самою пенелопою, телемахом і всіма домашніми мали сприйматися як справедливість. Однак, коли у фіналі тіні горозвісних наречених потрапляють до царства мертвих, тіні Ахіла. І Агамемнона зустрічають їх із глибоким смутком, як найкращих представників юнацтва, занепащеного жорстоким Одиссеєм. Так у фіналі сюжет Одіссеї несподівано перетинається із сюжетом Іліади. Адже в загальному сюжеті античної міфології обидві гомерові поеми втілюють тему загибелі покоління героїв. Отже, фінал Одіссеї це спільна. Вільний фінал обох епопей. І те, що на сам кінець має відчути слухач, це сум за епічними часами, коли люди були могутніми героями, і усупереч егоїстичним інтересам, прагнули якнайкраще виконати волю богів, водночас залишаючись людьми гідними повага і нащадкам. Художні особливості епопеї. Речитативне виконання, ритм і метр, постійні епітети, повтори, навмисне вповільнення розвитку описуваних подій, спрямовані на те, щоб слухачі відсторонилися від метушні повсякденності і відчули душевну рівновагу та гармонію зі світом. Особливий поетичний метр гомерових епопей, гекзаметер, шестимірник. Шестистопний дактиль із цезурою, паузою всередині віршового рядка. Народжуючись під гомін моря, давногрецька поезія ніби наслідувала його ритм. Накотила хвиля, приплив, ледве з досвітньої мли, пауза, відплив, заясніла еос, разоперста. Цей простий ритм поєднувався з музичним супроводом також доволі простим. Однак співець кожен акорд ліри пов'язував з певним елементом схеми вірша чи строфи, а кожний такий елемент з відповідною словесною формулою. Сучасна наука називає ці формули групами слів, що постійно використовуються в однакових метричних умовах для висловлення основної думки. Використання музично-словесних формул нагадує роботу з комп'ютерними програмами. Гекзаметр був для рапсода своєрідним комп'ютером, у пам'яті якого надійно зберігалися потрібні для творчості програми. Щоправда, сьогодні сповна відчути запрограмованість епічної поеми не можна навіть в оригіналі. Що ж до перекладів, то вони не відтворюють ні цієї особливості, ні самого звучання давногрецького гекзаметра, річ у тім що наголошені і ненаголошені звуки багатьох сучасних мов лише віддалено передають протиставлення довгих і коротких голосних, яке існувало давньогрецькій. Український перекладач творів гомера Борис Тен зазначає: читаючи давньогрецьких римських поетів в оригіналі, ми не можемо не абстрагувати. Від принципової невідповідності між античною і новими системами віршування і сприймаємо їхнє звучання, їхню ритміку тільки в нашому слаботонічному ключі. Утім, те, чого не можна відчути, можна уявити, спираючись на пояснення фахівців. От як інший український перекладач і літературознавець Андрій Содомора. Вводить нас в образну словесно музичну тканину першої епопеї Гомера. Перше слово Іліади, гнів, не тільки слово, а й образ. Перший склад його в ритмічному ряді був довгий, вимовлявся високо і сильно. Певно, і акорд, яким супроводився зачин поеми, звучав сильно і високо, висота тону і високі голосні е і. В'яжуться з образом світла, початкові слова вірша гнів, оспівай, богини» богине, звучали отже, голосно і яскраво. Далі, після цезури, зринав наступний ритмічний ряд, де переважає низький звук А, Ахіла Сина Пелея. У сповільнених ритмах. Та низьких тонах вимальовується могутня постать Ахіла, співець, понижуючи голос, наповнював його мужністю. Затемнене звучання цієї ритмічної групи підхоплюється подальшим образом, образом Аїду, дослівно темного, куди спускалися полеглі воїни. Це гекзаметр. У ньому передчуття майбутніх пристрастей і зіткнень. Що далі книга? Віддаляється від нас у часі, то більша робота перекладача, тлумача та й звичайного читача нагадує роботу археолога. Аби правильно сприйняти зміст давнього художнього тексту, отримати від нього естетичне враження, треба чимало дізнатися про добу, за якою його було створено, зрозуміти особливості тогочасної культури і літератури, спробувати уявити, як думали і відчували. Наші пращури, читаючи саме так, ми зможемо осягнути велич гомеривих шедеврів.